Астрід Ліндгрен, Малий і Карлсон, що живе на даху. Частина друга. Карлсон закладається Якось малий повернувся зі школи додому. Сердитий і з великою гулею на лобі. Мама була на кухні. Побачивши гулю, вона, як малий, і сподівався, дуже перелякалась. Що з тобою сталося, дитино? спитала вона, пригортаючи малого. Крістер шпурнув у мене каменем, похмуро відповів малий. Каменем? От, поганий хлопчисько, вигукнула мама. Чому ж ти не прийшов і не сказав мені? Навіщо? Адже ви не вмієте шпурляти камінням. Ви б ні разу не влучили навіть у стіну дровітні. Ото дурненький, сказала мама, невже ти думаєш, що я буду кидати в крістера камінням? А чим же ви ще можете кинути? здивувався малий. З замашнішого ви нічого не знайдете. Мама зітхнула. Вона зрозуміла, що не тільки крістер при нагоді шпурляє камінням, її пестунчик анітрохи не кращий, просто не віриться. Такий маленький хлопчик з милими, синіми очима і такий розбишака. Скажи, а чи не можна взагалі обійтися без каміння? мовила мама. Адже про все можна домовитись, адже на світі немає такого, про що не можна було б спокійно поговорити і дійти згоди. Ні, є, мамо, сказав малий. Наприклад, учора я саме теж бився з крістером. І зовсім дарма, перебила його мама, замість битися ви могли б розв'язати свою суперечку словами. Малий сів біля столу і підпер руками розбиту голову. Ви так гадаєте? спитав він, блимнувши на маму очима. Крістер сказав мені, я тебе наб'ю. Отак і сказав, а я йому відповів ні, не наб'єш. То як же після цього ми могли розв'язувати суперечку словами? Ви можете мені пояснити? Мама не знала, що на це відповісти, і їй довелось припинити свою проповідь про мир. Її малий розбишака сидів насуплений, тому вона поспішилася поставити перед ним чашку теплого шоколаду та свіжі булочки. Це було те, що малий любив. Він учув приємний запах свіжого печива ще, коли піднімався сходами. А мамині чудові булочки з цинамоном принаймні хоч трохи полегшували йому життя. Малий задумливо відкусив булочку і, поки жував, мама наліпила йому на гулю пластир. Тоді легенько поцілувала його в пластер і лагідно спитала, а що у вас із крістером сьогодні зайшло? Крістер і гуніла, кажуть, ніби я все видумав про Карлсона, що живе на даху. Кажуть, що він просто вигадка. А хіба це не правда?» – обережно спитала мама. Малий звів очі від чашки з шоколадом і сердито зиркнув на маму. Ну, хоч ви, принаймні, можете повірити мені, сказав він. Я питав Карлсона, чи він бува не вигадка. І що ж відповів Карлсон? Сказав, що коли б він був вигадка, то це була б найкраща в світі вигадка. Проте Карлсон якраз не вигадка, мовив малий і взяв ще одну булочку. Карлсон вважає, що навпаки, крістер і гоніла вигадка, страшенно безглузда вигадка, каже він, і я теж так гадаю. Мама нічого не відповіла на це. Вона знала, що однаково не переконає малого, тому тільки мовила Я вважаю, що тобі слід більше гратися з крістером та гонілою і менше думати про Карлсона, що живе на даху. Карлсон, принаймні не шпурляє в мене камінцями, сказав малий і помацав гулю на лобі. Раптом він щось згадав і радісно всміхнувся до мами. О, я мало не забув. Сьогодні я вперше побачу, де живе Карлсон. Але він зразу ж пожалкував, що пробалакався. Ну й дурний, хіба можна казати про таке мамі? Проте ці слова не здалися мамі страшнішими і небезпечнішими за все інше, що малий розповідав про Карлсона, і вона безтурботно мовила: Ну, що ж, тобі, мабуть, буде дуже цікаво. Але вона навряд чи була б така спокійна, якби вдумалася в те, що сказав їй малий. Адже уявіть собі тільки, де жив Карлсон. Малий устав із за столу наїдений і цілком задоволений своїм життям. Гуля на лобі вже не боліла. В роті залишився чудовий смак булочок з цинамоном, у вікно до кухні зазирало сонце, і мама в своєму картатому фартусі була така мила. Малий підійшов до неї і пригорнувся. Я так люблю вас, мамо, сказав він. Я дуже рада. Люблю, бо у вас усе таке рідне. Потім він пішов до своєї кімнати і почав чекати на Карлсона. Вони мали сьогодні разом вирушити на дах, і коли б Карлсон був тільки вигадка, як заявляє Крістер, то навряд чи малий міг би туди попасти. Малому довелось чекати довго. Я прийду по тебе приблизно годині о третій чи у четвертій, чи о п'ятій. Але ні в якому разі не раніше шостої, сказав йому Карлсон. Малий не зовсім зрозумів, коли ж саме Карлсон наміряється прийти, і спитав його ще раз. Принаймні не пізніше сьомої, відповів той, але навряд чи буду до восьмої. Чекай мене десь приблизно о дев'ятій, після того, як проб'є годинник. Малий чекав цілу вічність і врешті йому самому почало вже здаватися, що Карлсон тільки вигадка. Та раптом почулося годіння моторчика, і до кімнати влетів Карлсон, веселий і бадьорий. О, я вже не можу тебе дочекатися, вигукнув малий. Ти коли обіцяв прийти? Я сказав, що прийду приблизно, от я й прийшов приблизно. Він попростував до акваріума малого, де плавали яскраві рибки. Занурив у воду обличчя і почав жадібно пити. Обережно там мої рибки. крикнув малий. Він злякався, що Карлсон може проковтнути кілька рибинок. Коли в людини гарячка, їй доводиться багато пити, мовив Карлсон. І якщо вона ненароком і проковтне одну дві рибинки, то це дурниці, не варто й згадувати. У тебе гарячка? спитав малий. «А вже ж, ще й яка, помацай відповів Карлсон і притулив руку малого собі до чола. Проте малий не відчував, щоб Карлсон був дуже гарячий. «Я кажу тебе температура? спитав він. Та тридцять сорок градусів щонайменше. Малий нещодавно хворів на кір і добре знав, що таке гарячка. Він похитав головою і сказав: Ну, по-моєму, ти не хворий. Ох ти ж, поганий хлопчисько, закричав Карлсон і тупнув ногою. Хіба я вже й захворіти не можу, як усі інші люди? Ти хочеш бути хворим? здивувався малий. Невже ж кожен хоче, відповів Карлсон. Я хочу лежати в ліжку з великою превеликою гарячкою. Ти прийдеш довідатись, як я себе почуваю. Я скажу, що я найхворіший у світі. Ти спитаєш, чи я нічого не хочу. І я відповім, що коли я такий страшенно хворий, то нічогісінько мені не треба, крім величезного торта і купи тістечок, і повної пригорщі шоколаду, і торби всяких цукерок. Карлсон очікувально дивився на малого, а той стояв зовсім розгублений, бо не знав, де він зможе дістати все те, що бажає Карлсон. І я хочу, щоб ти став мені за матір, вів далі Карлсон. Ти вмовлятимеш мене випити якісь бридкі ліки і пообіцяєш за це п'ять ере. Ти пов'яжеш мені шию вовняним шарфом, а я скажу, що він кусається і погоджуюсь зостатися в ньому тільки за п'ять ере. Малому дуже захотілося стати Карлсонові за матір. Та це означало, що йому треба спорожнити свою скарбничку. Вона стояла на книжковій полиці, гарна, повна, повнісінька. Малий приніс із кухні ножа і заходився добувати з неї п'ятиерові монети. Карлсон ревно допомагав йому і страх як радів, коли із скарбнички викочувалася монета. Там були монети по 10 і по 25 ере. Та Карлсонові найбільше подобались п'ятаки. Потім малий помчав до крамнички і майже на всі гроші. Накупив цукерок та шоколаду. Коли він віддавав крамареві свої скарби, то на мить згадав, що збирав ці гроші на собаку. Він тяжко зітхнув, але тут же подумав, що той, хто має стати Карлсонові за матір, не може дозволити собі тримати собаку. Повертаючись назад, малий розсовив ласощі по кишенях і заглянув до вітальні. Там уся родина. Мама, і тато, і босе, і бетан пили після обідню каву. Та сьогодні малому ніколи було сидіти з ними. На мить він подумав, чи не покликати їх до себе в кімнату познайомитися з Карлсоном. Але, добре, все зваживши, відмовився від цієї гадки. Ще не пустять його з Карлсоном на дах, краще відкласти знайомство до іншого разу. Малий узяв стаці жменю Магдалевого печива. Карлсон бо сказав, що печива теж хоче, і поспішив до своєї кімнати. Як ти довго змушуєш мене чекати? Мене такого хворого і нещасного, докірливо сказав Карлсон. Температура піднімається у мене по кілька градусів на хвилину, і тепер на мені вже можна було б зварити яйце. Я поспішав, як лише міг, виправдовувався малий, і скільки всього накупив, але ж залишив п'ятиерову монету, я маю одержати п'ять ере за те, що мене кусатиме шарф, злякано перебив його Карлсон. Малий заспокоїв його, сказав, що зберіг кілька п'ятаків. У Карлсона радісно заблищали очі, і він застрибав на місці з утіхи. О, я найхворіший у світі, сказав він. Нам треба швидше покласти мене до ліжка. Аж тепер малий подумав, як він дістанеться на дах, не вміючи літати. Спокійно, тільки спокійно, сказав Карлсон. Я посаджу тебе на спину і гайда просто до моєї хатки. Але гляди, щоб пальці не попали в пропелер. Ти справді думаєш, що в тебе вистачить сили донести мене на собі? спитав малий. Там видно буде, відповів Карлсон. Важко, звичайно, уявити собі, що я такий хворий і немічний, подолаю з тобою хоч половину шляху, але завше я рятунок. Коли я відчую, що в мене більше немає сили, то скину тебе. Малому не здавалося, що це рятунок скинути його на півдорозі вниз, і він трохи занепокоївся. Та нічого, все має бути гаразд, потішив його Карлсон, якби тільки мотор не відмовив. А як відмовить, ми тоді впадемо вниз? спитав малий. А як же, ляп і впадемо, радісно підтвердив Карлсон. Але це дурниці, не варто й згадувати, додав він і махнув рукою. Малому нічого не залишалося, як погодитися, що то дурниці. Він надряпав на клаптикові паперу записку мамі й татові і поклав її на столі. Я на горі в Карлсона, що живе на даху. Звичайно, було б найкраще, коли б він устиг повернутися, поки ця записка попаде їм на очі, але якщо вони часом почнуть його шукати, то хай знають, де він. А то може вийти так, як було раз, коли вони гостювали в бабусі, і малому заманулося самому покататися поїздом. Тоді мама плакала й питала якщо вже ти, малий, так забажав покататися поїздом, то чому не сказав нам? Тому що я справді хотів покататися. Відповів малий. Так само було і тепер, він хотів вибратися з Карлсоном на дах, і тому було найкраще нікого не питати. Коли вони похопляться, що його нема вдома, то він принаймні зможе виправдатися, що залишав записку, я на горі в Карлсона, що живе на даху. Карлсон приготувався летіти. Він покрутив за ґудзика на животі, і моторчик почав працювати. Стримай мені на спину. Вигукнув він. Ми вирушаємо! І вони справді вилетіли крізь вікно і піднялися в повітря. Спочатку Карлсон зробив круг над найближчим дахом, щоб випробувати моторчик. Моторчик гуркотів так рівно і надійно, що малий зовсім перестав боятися. Навпаки, йому така подорож була дуже приємна. Врешті Карлсон приземлився на свій дах. Тепер побачимо, чи ти втрапиш до моєї хатки, мовив він. Я не скажу тобі, що вона міститься за демарем, ти сам її знайди. Малий ще ніколи не бував на даху, але він не раз бачив якихось чоловіків, що, прив'язавшись мотузкою до демаря, ходили по даху і згортали сніг. Малий завжди заздрив їм, а тепер він сам мав таке щастя. Хоч правда, не був прив'язаний мотузкою до димаря, і в нього аж усередині хололо, коли він, утримуючи рівновагу, ліз до димаря. І ось малий справді побачив Карлсонову хатку, дуже гарну хатку з зеленими віконницями і з грабним ганочком, де можна було відпочити. Тепер малому хотілося якнайшвидше зайти всередину, щоб на власні очі побачити всі ті парові машини, картини з півнями та інші речі, які мав Карлсон. Над дверима висіла табличка, щоб усі знали, хто тут живе. На ній був такий напис Карлсон, що живе на даху, найкращий у світі Карлсон. Карлсон відчинив настіж двері і вигукнув Прошу, любий Карлсоне, і ти, малий теж. І перший заскочив до хатки. Тепер мені треба лягти в постіль, бо я найхворіший в світі. крикнув він і стрімголов кинувся на червону дерев'яну канапу, що стояла під стіною. Малий убіг слідом за ним. Він аж тремтів з цікавості. У хатці було дуже затишно. Це малий відразу помітив крім дерев'яної канапи, там стояв ще столярний верстат, що водночас правив Карлсонові за стіл шафа, два стільці та коменок із залізними ґратками. Там, певне, Карлсон варив собі їсти. Але парових машин не видно було, малий довго оглядався по кімнаті, проте не побачив їх і, врешті, спитав. А де ж твої парові машини? Мої парові машини. Хм, вони всі вибухнули, не інакше як зіпсували запобіжні клапани. Та це дурниці, не варто й згадувати. Малий знову глянувся. А твої картини з півнями вони теж вибухнули? глузливо спитав він. Та ні, не вибухнули, відповів Карлсон. Он дивись, і він показав на пришпилений до стіни біля шафи аркуш картону. В одному куточку на ньому справді був намальований півень, маленький, червоний півник. Решта картону була чиста. Картина називається Дуже самотній півень, пояснив Карлсон. Малий глянув на того півника, але ж Карлсон казав, що має тисячі картин з найрізноманітнішими півнями, а виявилося, що то лиш. Один однісінький жалюгідний півник. Цього дуже самотнього півня намалював найкращий у світі майстер малювати півнів, сказав Карлсон, і голос його затремтів. Ох, яка ця картина пригарна й сумна. Але ні, мені не можна тепер плакати, бо від сліз піднімається температура. Карлсон відкинувся горілиць на подушку і схопився за голову. Ти, мав бути, мені за матір, тож будь, простогнав він. Малий добре не знав, з чого йому починати, тому нерішуче спитав Ти маєш якісь ліки? Маю, але не такі, які мені хочеться, відповів Карлсон. У тебе є п'ять ери. Малий витяг з кишені штанів п'ятака. Спершу дай їх мені, сказав Карлсон. Малий дав йому монету, і Карлсон затиснув її в кулаці. Вигляд у нього був хитрий і вдоволений. Сказати тобі, які мені потрібні ліки? Скажи, мовив малий. Знахарський порошок Карлсона, що живе на даху, ти повинен узяти трохи цукерок, трохи шоколаду, додати стільки ж печива, все це потовкти й добре змішати. Як тільки ти приготуєш ці ліки, я відразу ковтну першу дозу. Вони дуже помагають від гарячки, сказав Карлсон. Щось мені не віриться, зауважив малий. Давай закладемося, запропонував Карлсон. Закладаюсь на шоколадку, що вони допоможуть. Малий вирішив, що, певне, мама саме це мала на думці, як казала, що суперечку завжди можна розв'язати словами. Ну ж бо, закладімось, наполягав Карлсон. Гаразд, погодився малий. Він витяг одну з двох шоколадок, що купив у крамниці, і поклав на верстат, аби було видно, на що вони заклалися. Потім заходився готувати ліки за Карлсоновим рецептом. Він поклав у чашку кілька цукерок і кілька шматочків малинового мармеладу, додав трохи шоколаду і все потовк та перемішав. Тоді покришив мигдалеве печиво і теж досипав у чашку. Таких ліків малий ще зроду не бачив, але вони були, на вигляд, дуже смачні, і він погодився б і сам трошки захворіти, щоб скуштувати їх. Та Карлсон сидів на ліжку, роззявивши рота, мов пташеня, і малий поспішився з ложкою до нього. Все б у мене велику дозу, попросив Карлсон. Малий так і зробив, потім вони посідали й мовчки почали чекати. Поки в Карлсона спаде гарячка. За півхвилини Карлсон заявив, Твоя правда, ці ліки не допомагають від гарячки. Давай тепер мені шоколадку. Тобі дати шоколадку? здивувався малий. Адже я виграв заклад. «А вже ж виграв ти. Отже мені треба дати шоколадку, щоб я хоч нею втішився. Немає на світі справедливості. А ти просто поганий хлопчисько хочеш з'їсти шоколадку тільки тому, що в мене не спала гарячка. Малий неохоче дав шоколадку Карлсонові, той миттю надкусив її і сказав, Чого ти пухнюпився? Ось коли я наступного разу виграю, шоколадку одержиш ти. Він швидко жував, а як доїв шоколадку до останньої крихти, то ліг горілиць на подушки і тяжко зітхнув. Які нещасні хворі люди, і я теж нещасний. Не інакше, як доведеться спробувати подвійну дозу ліків, хоч я більше не вірю, що вони допоможуть. Та ні, я певен, що подвійна доза допоможе, квапливо сказав малий. Давай закладемося. Малому не гріх тепер було теж схитрувати. Він нітрохи не вірив, що гарячка в Карлсона спаде навіть від потрійної дози тих ліків. Але йому дуже хотілося цього разу програти. В нього лишилася лише одна шоколадка, і він мав її дістати, коли виграє Карлсон. Ну що ж, давай закладемося, погодився Карлсон. Приготуй мені подвійну дозу. Коли треба збити гарячку, то нічим не слід нехтувати. Треба геть усе спробувати і подивитися, що з того вийде. Малий приготував подвійну дозу ліків і всипав їх Карлсонові в роззявлений рот. Потім вони знов посідали й мовчки почали чекати. За півхвилини Карлсон, сяючи з радості, зіскочив з канапи. Спала. вигукнув він. Гарячка спала, ти знову виграв. Дай сюди шоколадку. Малий зітхнув і віддав Карлсонові свою останню плитку. Карлсон незадоволено поглянув на нього. Таким упертим, як ти взагалі не слід закладатися, сперечатися можуть тільки такі, як я. Чи програв Карлсон, чи виграв, він завжди сяє, мов сонечко. Якусь мить панувала мовчанка. Лише Карлсон дожовував шоколад. Нарешті він сказав: Коли вже ти такий ласун і не нажера, то давай поділимо решту по-братському. В тебе є ще цукерки? Малий понишпорив у кишені. Ось, є три, сказав він і вийняв дві цукерки та одну мармеладку. Три на двоє не ділиться, сказав Карлсон. Це знає навіть маленька дитина. І швидко схопивши з долоні малого мармеладку, він проковтнув її. Отепер можна ділити, додав він. Карлсон з жадібними очима поглянув на дві цукерки. Одна із них була ледь-ледь більша. Тому, що я дуже і дуже скромний, то дозволяю тобі взяти першому, але не забудь, що той, хто бере перший, повинен вибрати меншу цукерку, сказав він і суворо глянув на малого. Малий трошки подумав і знайшов, що сказати. Я хочу, щоб перший узяв ти. Ну, добре, як ти такий упертий, мовив Карлсон. І, схопивши більшу цукерку, миттю засунув її до рота. Малий подивився на меншу цукерку, що лишилася у нього на долоні. Стривай, ти ж сам казав, що той, хто бере першу, повинен вибрати меншу цукерку. Ех ти, малий ласуне, дорікнув Карлсон. А коли б ти вибирав перший, то яку цукерку б ти собі узяв, га? Я справді узяв би меншу собі, твердо відповів малий. То чого ти репетуєш? Сказав Карлсон, ти ж і так маєш меншу. Малий знову подумав, що, певне, це є розв'язувати суперечку словами, як йому казала мама. Але він ніколи не міг довго гніватися, до того ж був радий, що в Карлсона вже минула гарячка. Карлсон теж згадав про це. Я напишу всім лікарям на світі, мовив він. І пораджу їм чим лікувати гарячку. Спробуйте знахарський порошок Карлсона, що живе на даху, напишу я. Це найкращі в світі ліки проти гарячки. Малий ще не з'їв свою цукерку. Вона була така гарна і смачна, що малий хотів спершу на неї надивитися. Адже не встигнеш засунути цукерку до рота, як її вже й нема. Карлсон теж дивився на цукерку. Він довго не зводив з неї погляду, тоді нахилив голову і сказав Закладімося, що я зможу взяти в тебе цукерку так, що ти й не побачиш. Ні, не зможеш, заперечив малий. Не зможеш, якщо я триматиму її на долоні і весь час дивитимусь на неї. Ну, закладімося, знову сказав Карлсон. Ні. Відмовився малий, я знаю, що виграю, і тоді ти знову забереш цукерку. Малий відчував, що такий спосіб закладатися неправдивий. Адже коли він закладався з босе чи з бетан, то в нагороду діставав той, хто виграв. Я закладуся, але тільки в правдивий спосіб, щоб цукерку одержав той, хто виграє, сказав малий. Як хочеш, малий не нажеру. Отже ми закладаємося, що я зможу в тебе взяти цукерку так, що ти й не побачиш. Гаразд, погодився малий. Гокус, фокус, філіокус, вигукнув Карлсон і схопив цукерку. Гокус, фокус, філіокус, знову сказав він і засунув її до рота. Стривай. закричав малий. Я ж бачив, як ти її брав. Бачив? перепитав Карлсон і швидко проковтнув цукерку. Тоді ти знову виграв я ще ніколи не бачив хлопчика, якому б так щастило. Так, але цукерка, почав малий зовсім збитий з пантелику, адже її мав дістати той, хто виграє. Еге ж, щира правда, погодився Карлсон. Однак цукерка зникла, і я ладен закластися, що не зможу зробити так, аби вона знову з'явилася. Малий промовчав, проте вирішив сказати мамі, як тільки побачить її. Що розв'язувати суперечку словами дурне діло. Він засунув руки в кишені і подумати тільки там була ще одна цукерка. Він її раніше не помітив велика, липка, чудова цукерка. Закладімося, що в мене є ще одна цукерка. Закладімося, що я її зараз же з'їм. Закричав малий і квапливо засунув цукерку до рота. Карлсон насупився і сів на ліжко. Ти обіцяв мені бути за матір, сказав він. А сам тільки ти робиш, що не пихаєшся ласощами. Я ще ніколи не бачив такого жадібного хлопчиська. Він замок і ще дужче насупився. До того ж, я не дістав п'ять ери за те, що мене кусає шарф додав він. Не дістав, але ж у тебе не зав'язане горло, мовив малий. Хіба я винен, що в мене в хаті немає шарфа? То якби він був, я б замотав ним шию, і він кусався б, і тоді я дістав би п'ять Ере. Він благально подивився на малого, і на очах у нього виступили сльози. Я повинен терпіти через те, що в мене немає шарфа? Ти так думаєш, га? Ні. Малий так не думав, і тому віддав Карлсонові, що живе на даху, свого останнього п'ятака. Карлсон жартує. Ну, а тепер я хочу трохи розважитися, заявив через хвилину Карлсон. Ходімо, погуляємо по дахах, і там уже щось придумаємо. Малий радо пристав на це. Він узяв Карлсона за руку, і вони разом вийшли на дах. Уже починало смеркати, і все довкола було дуже гарне, небо таке синє, як буває тільки весною. Будинки, як завжди, в присмірку, здавались якимись таємничими, парк унизу, де малий, звичайно, грався, світився зеленю, ніби в касті. А від високих тополь, що росли на подвір'ї, аж до самого даху линув приємний запах. Вечір був просто чудовий саме гуляти на даху. Всі вікна стояли відчинені, і з них чути було найрізноманітніші звуки, тиху розмову, дитячий сміх і плач, гавкіт собаки, бренькіт на піаніно і брязкіт посаду десь на кухні. На вулиці загоркутів мотоцикл, а коли він промчав, з'явилась коняка, цокаючи копитами по бруку. За нею немалосердно торохтів візок. Коли б люди знали, як гарно гуляти на даху, вони б ніколи не ходили вулицями, сказав малий. «Ой, як тут гарно! Еге ж, і дуже небезпечно, мовив Карлсон, тому що легко можна дати сторчака, і я покажу тобі такі місця, де майже завжди падаєш. Будинки стояли так близько один до одного, що можна було вільно йти з даху на дах. Дивовижні виступи, мансарди, димарі, куточки і закамарки надавали дахам цікавої різноманітності. І справді тут було так небезпечно, що аж мурашки бігали по спині. В одному місці між двома будинками була широка прогалина, і малий трохи не впав у неї. Та Карлсон останньої миті схопив його, коли хлопець однією ногою висів уже за краєм даху. Ну що, весело? спитав Карлсон. Це якраз те, про що я тобі казав. Ану, спробуй ще раз. Проте малий не мав бажання ще раз, йому й одного разу було забагато. Траплялося чимало таких місць, де доводилось майже лізти рачки, щоб не скотитися. Карлсон хотів, щоб малий якомога більше натішився, тому не завжди вибирав найлегший шлях. А тепер, я гадаю, нам треба трохи пожартувати сказав Карлсон. Вечорами я часто гуляю на дахах і люблю пожартувати з людей, що живуть у цих мансардах. Як пожартувати? спитав малий. Всяко, залежно з ким. Я ніколи не жартую двічі однаково. Вгадай, хто найкращий у світі жартун? Раптом десь поблизу заплакала немовля. Малий і раніше чув дитячий плач, але потім стало тихо. Мабуть, дитина на хвилину заспокоїлась, а тепер знов почала плакати. Плач долинав з вікна найближчої мансарди, такий жалібний і самотній. Бідне дитя, сказав малий, йому напевно болить животик. Ми зараз йому допоможемо, мовив Карлсон. Ходімо. Вони пішли вздовж ринви і нарешті опинилися під вікном мансарди. Карлсон витяг шию і обережно зазирнув до середини. Дуже занедбана дитина, сказав він. Ну, звичайно, мама з татом десь вештаються. Немовля заплакало ще жалібніше. Спокійно, тільки спокійно, сказав Карлсон і перевалився через вікно. «Іде Карлсон, що живе на даху, найкраща у світі нянька. Малий не хотів залишатися сам за вікном і поліз до кімнати слідом за Карлсоном, хоч і побоювався. Що буде, коли раптом повернуться додому мама і тато дитини? Зате Карлсон анітрохи не боявся. Він підійшов до ліжечка, де лежала немовля, і полоскотав його біля шиї пухкеньким вказівним пальцем. Люлі -лю, лю жартівливо проказав він. Потім обернувся до малого і пояснив так завжди заспокоюють маленьких дітей, коли вони плачуть. З несподіванки немовля на мить затихло, та потім заревло ще дужче. «Лю-лі-лю-лі-лю», -лю, лю лю знову сказав Карлсон і додав, а ще з дітьми ось як треба робити. Він узяв немовля з ліжечка і кілька разів підкинув до стелі. Мабуть, дитині це сподобалось, бо раптом вона злегка усміхнулась беззубим ротиком. Карлсон дуже запишався. Забавити дитину невелика штука, сказав він. Найкраща у світі нянька. Та закінчити він не встиг, бо дитина знов зайшлася плачем. «Лю-лю-лю-лю-лю», – сердито гримнув Карлсон і ще дужче почав підкидати, немовля, вгору. чуєш, що я тобі кажу? Але дитина ворищала на все горло, і малий простяг до неї руки. Та я візьму її, сказав він. Малий дуже любив дітей і при нагоді завжди просив маму й тата подарувати йому маленьку сестричку, коли вони вже нізащо не хочуть купити йому собаку. Він узяв від Карлсона згорточок горточок і ніжно притулив його до себе. Не плач, моя люба, сказав він, ти ж така гарненька. Дитина замовкла і подивилась на малого блискучими, поважними оченятами. Потім знову засміялась беззубим ротиком. І щось тихенько залебеділа. Це моє люлілю -лю -лю, так помогло, сказав Карлсон. «Лю-лю-лю-лю-лю завжди помагає. Я вже тисячу разів пересвідчився в цьому. Цікаво, як вона зветься, сказав малий і легенько провів пальцем по ніжній щічці немовляти. Гульфія, заявив Карлсон. Дівчатка найчастіше мають таке наймення. Малий ніколи не чув, щоб якась дівчинка звалась Гульфія. Проте він подумав, що вже хто хто, а найкраща в світі нянька знає, як звичайно називають дівчаток. Гульфіє, серденько, ти, певне, голодна, сказав малий, бо Гульфія намагалася схопити губами його пальця. Якщо Гульфія голодна, то ось тут є ковбаса і картопля, мовив Карлсон, зазирнувши до кухонної шавки. Жодна дитина не помре з голоду, поки Карлсон має ковбасу й картоплю. Але малому здалося, що Гульфія не буде їсти ковбасу і картоплю. Таких маленьких дітей годують молоком, зауважив він. Ти гадаєш, що найкраща в світі нянька не знає, чим годують дітей, а чим ні? спитав Карлсон. Але якщо ти так наполягаєш, то я можу полетіти по корову. Він сердито зиркнув на вікно і додав, хоч важко буде затягти корову крізь таке мізерне віконце. Гульфія марно ловила пальцем малого. І жалібно пхикала. Вона, мабуть, таки справді була голодна. Малий понижпарив у шавці, проте молока не знайшов там тільки лежало на тарілці три холодні кружальця ковбаси. Спокійно, тільки спокійно, сказав Карлсон. Я згадав, де є молоко. Я сам інколи сьорбаю там. Гей, Гоп, малий, я швидко повернуся. Карлсон покрутив за ґудзика на животі, і не встиг малий рота розтулити, як він шугнув у вікно. Малий страшенно перелякався, а що буде, як Карлсон за своєю звичкою, застряне на кілька годин, або як повернуться мама і тату Гульфії і застануть її на руках у малого? Проте він недовго хвилювався. Цього разу Карлсон не забарився. Гордий, мов півень, він залетів у вікно, тримаючи в руці пляшечку, з якої годують немовлят. Де ти її дістав? здивувався малий. Там, де завжди беру молоко, відповів Карлсон, на одному балконі в Естермальме». Ти що, поцупив пляшечку? спитав малий, зовсім переляканий. Ні, позичив, відповів Карлсон. Позичив? Коли ж ти гадаєш віддати її? Ніколи. Малий пильно подивився на Карлсона, але той лише махнув рукою. Дурниці, не варто й згадувати, якась там нещасна пляшечка молока. Там є одна родина, що має трійнята, і на балконі в них у відрах із кривою повно повнісінько пляшечок з молоком. Вони будуть тільки раді, що я позичив трошки молока для Гульфії. Гульфія простягла рученята до пляшечки і нетерпляче зацмокала губами. Я зараз трошки підігрію молоко, сказав малий і передав дитину Карлсонові. Поки він на плиці підігрівав пляшечку. Карлсон знов заходився вигукувати своє «лю-лю-лю-лю-лю» і підкидати немовля до стелі. Через деякий час Гульфія лежала вже в своєму ліжечку і міцно спала. Вона наїлася і була задоволена. Малий упадав біля неї. Карлсон воскотав її пальцем і кричав «лю-лю-лю-лю-лю», але Гульфія все одно заснула, бо добре наїлася і була стомлена. А тепер, перше, ніж піти звідси, ми трошки пожартуємо, сказав Карлсон. Він підійшов до шавки і дістав тарілки ковбасу. Малий витріщив на нього очі. Ось побачиш, що я втну. Карлсон почепив кружальця ковбаси на клямку кухонних дверей. Номер перший, заявив він і задоволено кивнув головою. Потім Карлсон підбіг до шафки. На ній стояв гарний білий порцеляновий голуб. Малий не встиг і слова вимовити, як Карлсон тицнув у дзьоб голубові кружальця ковбаси. Номер другий, мовив Карлсон, а номер третій дістане Гульфія. Він настромив останнє кружальце на шпичку і засунув її в кулачок сонії гульфії. Це справді було смішно. Здавалося, що гульфія сама пішла, взяла собі кружальце ковбаси і з ним заснула. Проте малий про всяк випадок сказав. Будь ласка, не роби цього. Спокійно, тільки спокійно, відповів Карлсон. Це назавжди відучить її маму й тата вештатися десь вечорами. Чому? Дитино, що сама встає і бере собі ковбасу, вони не наважаться більше лишити без нікого. Бо хто знає, що вона захоче взяти наступного разу. Може, татове пиво. І Карлсон ще раз подивився, чи міцно тримає ковбасу маленька Гульфія. Спокійно, тільки спокійно, сказав він. Я знаю, що роблю, адже я найкраща в світі нянька. Раптом малий почув, що хтось піднімається сходами і дуже злякався. Вони йдуть, прошепотів він. Спокійно, тільки спокійно, сказав Карлсон, і вони обидва кинулись до вікна. У шпарку вже встромили ключа. Малий подумав, що все пропало, але на щастя, він таки встиг перелізти через підвіконня. За мить двері відчинились, і жіночий голос сказав А маленька Сусана, люба мамина, донька, спить собі та й спить. Еге ж, справді спить собі й спить, озвався чоловічий голос. Але потім почувся крик. Малий збагнув, що це мама й тато гульфії побачили у неї в руці ковбасу. Малий не чекав, що буде далі, а кинувся доганяти найкращу у світі няньку. Вона, зачувши голоси, швидко сховалася за демарем. Хочеш побачити волоцюг? спитав Карлсон малого, коли вони трохи відсапались. Я маю тут в одній мансарді двох першокласних волоцюг. Карлсон говорив так, ніби то були його власні волоцюги. Малий, звичайно, знав, що вони не його, та все одно захотів побачити їх. З вікна мансарди, де мешкали волоцюги, долинав галас і сміх. О, там в них весело, сказав Карлсон. Ходімо, побачимо, чого вони так радіють. Вони побралися вздовж ринви до мансарди, і Карлсон зазирнув до середини. Вікно було завішене фіранками, але в одному місці лишилася шпарка, і в неї видно було кімнату. У вулицю гості прошепотів Карлсон. Малий собі зазирнув у шпарку. В кімнаті сиділо два жевжики, що справді скидалися на волоцюг, і з ними приємний, скромний хлопець, такий на вигляд, немов він прибув з того села, де мешкала бабуся малого. Знаєш, що я думаю? прошепотів Карлсон. Я думаю, що волоцюги самі хочуть із когось пожартувати, але зась ми їм не дамо. Він ще раз зазирнув усередину. Присягаюся, що вони лаштуються утнути щось тому бідуласі з червоною кроваткою. Волоцюги та хлопець з червоною краваткою сиділи за невеличким столиком біля самого вікна. Вони їли й пили. Коли-не коли волоцюги ласкаво поплескували свого гостя по плечу й примовляли. Ми такі раді, що зустріли тебе, любий оскаре. Я теж радий, сказав Оскар. Коли вперше приїжджаєш до міста, як оце я, то так хочеться знайти добрих друзів, вірних і надійних, а то не знаєш, куди поткнешся, або ще натрапиш на якихось негідників. Волоцюги кивали головами. Так, так, негідникам легко попасти в руки, сказав один із волоцюг на ім'я Руле. Це велике щастя, що ти зустрів Філе і мене. Еге ж, якби ти не натрапив на руле і на мене, тобі справді довелося б скрутно, а тепер їж, пий і почувай себе як дома», – сказав той, що його звали Філе, і знову поплескав оскара по плечу. Але те, що Філе зробив потім, страх як здивувало малого, він ніби випадково засунув руку до задньої кишені оскарових штанів, витяг звідти гаманця і обережно сховав його в задню кишеню своїх власних штанів, а оскар нічого не помітив. Може, тому що саме тієї миті руле гаряче обіймав його. Та коли руле одвів руку, в ній виявився оскарів годинник. Руле теж сховав його в задню кишеню своїх штанів, а оскар нічого не помітив. І тоді Карлсон, що живе на даху, обережно просунув свою пухку руку в шпарку між фіранками і витяг оскарового гаманця з кишені Філе, а той нічого не помітив. Потім Карлсон знову просунув у шпарку свою пухку руку і витяг з кишені руле годинника, а руле теж нічого не помітив. Трохи згодом, коли руле філе й оскар ще попоїли і ще попили. Філе засунув руку до своєї кишені і виявив, що гаманця нема. Тоді він сердито глянув на руле і сказав Слухай но, ну, руле, ану, ходімо до сіний, мені треба з тобою поговорити. Але саме тієї миті руле помацав у себе в кишені, заважив, що немає годинника, і сказав От добре, бо в мене теж до тебе невідкладна справа. Отож Філе та руле вийшли до сіний, а нещасний оскар залишився сам. Йому, певно, було нудно сидіти. Бо за якийсь час він підвівся і також вийшов до і поглянути, що роблять його нові приятелі. Тоді Карлсон швиденько переліз через підвіконня і поклав оскарвого гаманця в миску. Гаманець не намок, бо Філай Оскар висірбали з миски всю юшку. А годинника Карлсон повісив аж на лампу під стелею. Він там висів на видноті, погойдуючись на ланцюжку. І Філе, руле та оскар відразу побачили його, як тільки повернулися з сіний. Проте Карлсона вони не помітили, бо він заліз під стіл за скатертину, що звисала майже до самої підлоги. Малий теж примостився біля нього, бо він хоч як боявся, але хотів бути разом з Карлсоном. Гляньте, на лампі висить мій годинник. вигукнув Оскар, як він міг там опинитися. Він підійшов до лампи, зняв годинника і сховав його до кишені свого жилета. А ось лежить мій гаманець. Ви подумайте!» знову вигукнув він, заглянувши в миску. Ото дивина. Рулей Філе вражено глянули на Оскара, і Філе сказав, а у вас у селі хлопці, видно, теж маху не дають. Потім вони всі троє знов посідали довкола столу. Любий Оскаре, мовив Філе, поїж і випий ще трохи. І Оскар, Рулета, Філе. Знов заходилися їсти і пити, і поплескувати один одного по плечах. Трохи згодом Філе засунув руку під скатертину і обережно поклав біля себе на підлогу оскарів гаманець. Мабуть, він думав, що так буде безпечніше, аніж ховати його до своєї кишені. Та він помилився. Карлсон відразу схопив гаманця і тицнув його в руку руле. Тоді руле сказав Філе я був до тебе несправедливий, ти шляхетна людина. За хвилину руле засунув руку під скатертину і обережно поклав біля себе на підлогу оскарів годинник. Карлсон узяв його, легенько торкнув за ногу Філе і віддав йому годинника. Тоді й Філе сказав Немає кращого товариша за тебе, руле. А невдовзі оскар спитав Де мій гаманець? Де мій годинник? Тієї ж миті гаманець і годинник знов опинились на підлозі під столом, бо ні Філе, ні руле не хотіли мати при собі крадених речей, якщо оскар щинить галас. Оскар і справді почав кричати, щоб йому повернули гаманця й годинника. Тоді Філе гукнув Звідки ми знаємо, де ти дів свого нікчемного гаманця? А руле додав Ми не бачили твого паршивого годинника, сам стережи свої речі. Але тієї миті Карлсон підняв з підлоги спочатку гаманця, а потім годинника і всунув їх у руки Оскарові. Той схопив свої речі і сказав Дякую, любий Філе, дякую, любий руле, але більше так не жартуйте зі мною. Тоді Карлсон з усієї сили вдарив Філе по нозі. Ти мені заплатиш за це руле. заверещав той. Тоді Карлсон з усієї сили вдарив по нозі руле. Ти здурів, Філе. Чого ти б'єшся? Крикнув руле. І вони посхоплювалися і почали так лупцювати один одного, що всі тарілки попадали зі столу і порозбивалися в друзки. Оскар страшенно перелякався, сховав свого гаманця та годинника і чимдуж дриманув з кімнати. Більше він туди не повертався. Малий теж злякався, але не міг утекти і тому, причаївшись, як миша, сидів під столом. Філе був дужчий за руле. Він виштовхав його аж до сіни і ще там частував стусанами. Тоді Карлсон і малий мерщій вилізли з під столу і побачили, що всі тарілки побиті вщент, лише миска ціла. Чого миска має бути ціла, як усі тарілки побиті. Це ж буде така самотня і нещасна миска, сказав Карлсон і щосили шпурнув миску додолу. Потім вони з малим кинулися до вікна і швидко вилізли на дах. Малий почув, як волоцюги повернулися до кімнати, і, як філе, сказав, на якого біса ти дурню віддав йому годинника й гаманця? Ти що здурів? відповів Руле. Це ж ти віддав їх. Почувши їхню лайку, Карлсон так зареготав, що в нього аж живіт затрясся. Потім він сказав Ну, на сьогодні годі. Малому також здавалося, що вони сьогодні досить уже нажартувалися. Тим часом зовсім стемніло, і малий та Карлсон, взявшись за руки, подалися назад дахами до Карлсонової хатки, що стояла за демарем на тому будинку, де жив малий. Коли вони вже майже дійшли туди, то почули, що внизу, гушно, чи сиреною, мчить пожежна машина. Певне, десь горить, сказав малий. Бачиш, приїхали пожежники. А що як це в твоєму домі? з надією в голосі мовив Карлсон. От хай тільки вони покличуть мене, і я їм відразу допоможу. Я ж найкращий у світі пожежник. З даху їм видно було, що пожежна машина зупинилася якраз перед будинком малого, і довкола неї зібрався натовп. Але пожежі вони ніде не бачили, та раптом від машини до даху швидко звелася довжелезна драбина, достеменно така, як буває в пожежників. А що, як це по мене? Враз занепокоївся малий, згадавши про записку, що її він лишив у своїй кімнаті, адже тепер уже було досить таки пізно. «Чого б це пак? здивувався Карлсон. Невже комусь могло не сподобатись, що ти надумав трохи погуляти по даху? Еге ж, моїй мамі, сказав малий, у неї нерви. Коли малий подумав про це, йому стало шкода мами, і він захотів швидше повернутися додому. А можна було б трохи пожартувати з пожежниками, запропонував Карлсон. Проте малий не хотів більше жартувати. Він тихенько стояв і чекав, коли вже нарешті добереться до нього драбиною пожежник. Ну, добре, погодився Карлсон. Мабуть, пора й мені лягати. Звичайно, ми поводилися дуже чемно, просто на диво спокійно, але ж не слід забувати, що в мене була сьогодні вранці гарячка щонайменше 30-40 градусів. І Карлсон подався до своєї хатки. Гей гоп, малий. вигукнув він. Гей гоп, Карлсоне, озвався малий, не зводячи погляду з пожежника, що дедалі вище вилазив драбиною. Слухай, малий, гукнув Карлсон, перше ніж сховатися за димарем. Не кажи пожежникові, що я тут живу. Ти ж знаєш, я найкращий у світі пожежник, і вони будуть щоразу посилати по мене, коли десь загориться будинок. Пожежник був уже близько. Не рухайся з місця, звелів він малому. Стій спокійно, я зараз вилізу і зніму тебе. Малий подумав, що це велика люб'язність пожежника застерегти його, проте вона зовсім зайва. Він же гуляв по догах від самого обіду, а тут йому не дозволяють ступити кілька кроків до драбини. Це моя мама послала вас? спитав малий пожежника, коли той ніс його драбиною. Звичайно, мама, хто ж? відповів пожежник. Але мені весь час здавалося, що на доху було двоє хлопців. Малий згадав, що просив його Карлсон, і поважно відповів Ні, там, крім мене не було більше нікого. У мами справді були нерви. Вона, і тато, і босей, і бетан і ще багато інших людей чекали внизу на малого. Мама кинулася до нього, обняла його. Вона й сміялася і плакала. Потім тато поніс його додому, міцно пригортаючи до себе. Як ти нас налякав, малий, мовив босе, а бетан теж плакала і казала крізь сльози обіцяю що більше ніколи так не робитимеш? Чуєш ніколи. А через годину, як малий лежав уже в ліжку, біля нього зібралась уся родина, ніби це був день його народження. Але тато сказав дуже поважно Невже ти не розумів, що ми будемо хвилюватися? Не думав, що мама журитиметься і плакатиме? Малий заворушився на ліжку. Ну, чого було хвилюватися, буркнув він. Мама міцно, міцно обняла його. Подумай тільки, а якби ти впав, сказала вона, якби ми втратили тебе. Ви б тоді жалкували за мною? з надією в голосі спитав малий. Звичайно, жалкували б. А як же ти гадаєш? відповіла мама. Ти ж сам знаєш, що ми не віддали б тебе ні за які скарби на світі. Не віддали б навіть за сто тисяч мільйонів крон? Навіть за сто тисяч мільйонів крон. То я так дорого коштую, здивувався малий. Еге ж, сказала мама і обняла його ще раз. Малий міркував собі 100 тисяч мільйонів крон. Яка величезна купа грошей. Невже він справді може так дорого коштувати? Адже цуценя, чудова цуценя можна купити всього лише за п'ятдесят крон. Слухайте, тату, сказав нарешті малий. І якщо я справді коштую 100 тисяч мільйонів крон, то чи не можна мені одержати з цих грошей тепер 50 крон, щоб я купив собі маленького песика? Далі буде. І якщо вам сподобалась історія, ставте лайк, підписуйтесь на канал Світ Казок, натискайте на дзвіночок і слухайте продовження пригод малого і Карлсона, що живе на даху. До зустрічі!